Складаємо турнікет. Складаємо опікову пов'язку. Тактичні аптечки для українських військових від початку повномасштабного вторгнення збирає сімейний лікар і волонтер Андрій Бурилко. Робить це, розповідає, після основної роботи, бо вміє правильно комплектувати правильними засобами. По-перше, це допомога при масивних кровотечах. У складі аптечки для цього є сертифікований турнікет, ізраїльський бандаж і також перев'язувальний матеріал. За аптечками, говорить, до них звертаються рідні військовослужбовців або самі воїни. Якщо нам надходить запит, що це бійцю потрібно, ми, відповідно, не маємо повноважень розбиратися, чому в нього немає, чи чому в нього дефіцит, ми маємо за це забезпечити. Іноді, як каже Андрій, надсилають захисникам не повністю аптечки, а комплектуючі, які тим довелось використати. Аптечка, навіть сформована, також має тенденцію до того, щоб якісь комплектації в нього розходились. Це можуть бути поранення побратима, поранення самого ж бійця, яке потребує використання якогось із комплектуючих. 13 аптечок передають на Донецький напрямок цього тижня, говорить медик, але вже мають нові замовлення. Склад аптечок, каже, повинен відповідати стандартам НАТО. Ця аптечка, про яку ми говорили, це набір для одного бійця. Для підрозділу, відповідно, для медиків ми збираємо великі рюкзаки медика. Андрій Бурилко говорить, головне, аби були потрібні ліки та матеріали. Їх волонтери купують за донати, каже президент благодійного фонду «Центр Добриня» армія СОС Хмельницький Михайло Худзик. Зараз оголосили збір на 50 турнікетів. Вони, це невелика кількість. 30 тисяч загальна сума. Наразі за два тижні ми зібрали багато чи мало – 13 430. Відправляють допомогу поштою, розповідає Михайло Худзик. Так, каже, зручно військовим. Ми контролюємо цю посилку. І друге, що військовослужбовець чи підрозділ може отримати в той час, коли їм на це буде вигідно мати транспорт. Михайло Худзик говорить, запит на аптечки до них надходить більший, коли ситуація на фронті ускладнюється, тобто дедалі більше. Загалом за час повномасштабного вторгнення відправили понад 300 аптечок. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.